Наприкінці минулого тижня баскетболісти Дніпра святкували дві непрості перемоги у двох домашніх матчах на паркеті Палацу спорту «Шинник». У першому з них вони здолали з рахунком 94-90 дебютанта Суперліги «Тернопіль». Команди провели результативну першу половину, протягом більшої частини якої лідерство утримували гості. У дебютній чверті у них відмінну гру продемонстрував американський тандем Югба та Боуві. В другій гості ефективно загравали у трисекундній зоні Агафонова та Кальніченка, у той же час непогано реалізуючи дальні китки 6 з 13. У господарів феєрів капітан Тимофеєнко, який ще до великої перерви записав до власного активу 12 очок, реалізувавши 3 з 3 із-за дуги. Головною проблемою для дніпровців став захист проти традиційно швидкого нападу Тернополя. Втім, більш широка ротація та вдалий відрізок наприкінці другої 10 хвилинки дозволив підопічним Дениса Журавльова скоротити відставання до мінімуму. За рахунку 45-46 розпочалася третя чверть, протягом якої гості продовжували утримувати лідерство та відбиватися від атак Дніпра. Проте вирішальним став саме заключний 10-хвилинний відрізок зустрічі, ключовий ривок у якому провели господарі майданчика. Дуже вчасно пригадав про свій кидок Джаред Террел, який реалізував 3 вбивчих дальніх з кута наприкінці поєдинку. Тернопіль через поважний вік своїх виконавців не втримав той темп гри, який сам і запропонував супернику. Його значно коротша ротація стала більше помилятися в кінці в нападі та зменшила оберти у захисті. Як результат, Дніпро встояв, відбився та дотиснув гостей в кінцівці, святкувавши успіх 94-90. Ми знали, що там команда нападіння. Вот, и быстрый порыв мы по-прежнему не смогли остановить. Очень много очков позволили забить в свое кольцо просто без защиты. Невнимательно были со своими игроками. Они очень часто убегали просто в такой футбольный офсайд и забивали из-под кольца, где не было защиты. Во второй половине чуть-чуть это исправили, и более агрессивная защита позволила нам как бы легче нападать. Мы двигали мяч хорошо, 28 передач результативных. Ребята сегодня сделали хорошую работу в нападении, очень хорошо делились мячом. Нападение никаких вопросов нам не создает, но защиту свою мы должны играть, начинать прежде всего игру агрессивней и как бы защищаться более командной, такой командой защищаться, потому что очень много мячей идут у нас в трехсекундную зону, мы туда запускаем, а потом начинаем по факту уже что-то исправлять. Нужно мяч стараться останавливать раньше. Наступний поєдинок на паркеті Палацу спорту «Шинник» нашого міста проти Миколаєва, зрештою, як і попередній з Тернопілем, знову розпочався і пройшов без уболівальників на трибунах арени, на що аргументовано не тільки відреагував, але й вніс доречну пропозицію з цього питання президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратів. Після того, як відмінили локдаун, розрішили посещати кінотеатри, театры, гастроли цирков происходят, концерты происходят. И посещаемость зрительских залов разрешена на 50%. Конечно же, мы хотели бы, чтобы на такие условия было разрешено посещать и баскетбольные матчи. Вот это было наше письмо. Сегодня мы получили ответ от федерации, что они работают в этом направлении. Пока запрет на посещение зрителей остается, мы будем действовать в рамках закона, но хотим, что другим клубам дать знать, что мы на этом останавливаться не будем. Мы будем дальше писать письма и на Министерство спорта, и на здравоохранение. Полагаться, что кто-то за нас сделает нашу работу, мы не хотим, потому что сезон может скоро уже закончиться, а игры со зрителями и без зрителей – это две большие разницы. Надо не забывать, что игрокам очень тяжело работать, тренироваться, и когда у них самое главное – это игры, а играть каждую игру как тренировочную, те, кто спортсмены, должны понять, что это очень сложно. Поэтому наш главный позыв, что чим баскетбол хуже театра. Сам звітний поєдинок господарі розпочали з переваги, реалізувавши 8 кидків з гри, 2 триочкових і 4 штрафних, тоді як суперник влучним був у 5 випадках також двічі із-за дуги та один з лінії. У дніпровців варто відзначити Санона, який додав до власного активу 10 пунктів за стартову чверть, що дало його команді повести у рахунку з плюс 9.
У другій 10 хвилинці Дніпро продовжив нарощувати свою перевагу, і хоча гості і були трохи кращими на підбираннях, зрештою у всьому іншому серйозно поступалися. Підопічні Дениса Журавльова демонстрували гарну командну гру, краще реалізовували власні нагоди, лава дніпровців продовжувала домінувати над табуреткою миколаївців, набравши 30 очок проти 7. Після перерви господарі, маючи гандикап у 15 пунктів, дозволили собі розслабитися, чим миттєво скористалися гості, які святкували успіх 21-17 у третій чверті. Спіймавши кураж, корабели продовжили боротися і впродовж заключної 10 хвилинки. За 30 секунд до завершення матчу миколаївці змогли скоротити відставання до 5 очок. Обмінявшись обопільними результативними уколами у бік один одного під завісу зустрічі, суперники у підсумку зберегли перевагу у 5 пунктів Дніпра, який з рахунком 81-75 і був сильнішим. Гостей варто відзначити екс-дніпровця Дубоненка, який 17 очками доробку оновив свій особистий рекорд. Була непроста гра для нас, ми почали добре, зіграли першу половину достатньо добре, віддавались, але во другій половині вони зробили добрий ривок, догнали нас майже, але ми зібрались, показали свой уровень, свое мастерство и дожали. Ну и, конечно же, хотелось отметить Дубу, нашего всем любимого. Сегодня провел блестящую игру, забил 4-6 трехочковых, отдал 0 передач, 4 подбора, но все равно смотрелся хорошо за 19 минут, 17 эффективность. Шатаут у Дубы. У зустрічі Дніпра і Миколаєва наступного дня, де наша команда на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» виступала у ролі номінального гостя, десь повторився розвиток подій, що мав місце у поєдинку напередодні. Підопічні Дениса Журавльова потужно рванули зі старту 11-0, агресивно зігравши як в нападі, так і в захисті. Дніпровці реалізували свої китки солідним відсотком і результативно зіграли у швидкому нападі, що вилилося у 23 очки переваги ще за підсумками першої чверті. Як з'ясувалося опісля, той ривок на старті матчу став єдиним 10-хвилинним відрізком, який виграла наша команда. Корабели прийшли до тями ще у другій чверті, скориставшись тим, що суперник після вдалого спурту суттєво зменшив оберти, а в третій і четвертій 10-хвилинках миколаївці продовжили тиснути на номінальних господарів, які у свою чергу дозволяли собі грати вальяжно з запасом. Подібне призвело до того, що Миколаїв відставання з мінус 25 скоротив до мінус 6, і сталося це у заключній чверті. Денису Журавльову довелося взяти тайм-аут і вчасно повернути на майданчик лідерів, які зняли усі питання. Тріо Террел, Бобров, Санон відразу увімкнулися в атаці і повернули своїй команді більш комфортну перевагу. Загалом Миколаїв виграв три чверті, але провал у дебюті поєдинку не дозволив йому претендувати на перемогу. Таким чином Дніпро вдруге за два дні здолав корабелів, цього разу 94-86, і здобув третю звитягу за тиждень. Безсумнівно, героєм матчу став дніпровець Максим Закурдаєв, який долучився до зустрічі з лави запасних. За 22 хвилини він набрав 17 очок, реалізувавши 5 7-триочкових китків, а також віддав 4 передачі та зробив 2 підбирання, не припустившись при цьому жодної втрати. Сьогодні були дуже хороші моменти, де команда захищалась з удовольствием, де чувствовалась підтримка кожного гравця. Після такого всплеска опять остановили защиту. Нужно не отпускать это дело. То есть, если мы начинаем так играть, то нужно продолжать. Вторая пятерка, к сожалению, не так агрессивно защищается. То есть, мы начинаем при перезаменах, счет начинает таять на глазах. То есть, нужно агрессивнее защищаться, не только смотреть на свое нападение. Но нападение сегодня было неплохое. 32 передачи сделали результативные. То есть, ребята двигали мяч, делились мячом. И нападение как бы смотрелось моментами очень красиво, очень хорошо. То, что мы хотели из нашего нападения, из наших комбинаций, ребята выходили и искали открытого, сами получали какое-то преимущество, свободное пространство. Когда пытались что-то придумать сами, это упиралось в какие-то броски через руки или потери мяча. То есть, когда мы двигаемся, когда мы выполняем то, что мы запланировали, у нас совершенно другое нападение, если мы хотим что-то изобретать. Постараемся больше без изобретений и, конечно, отдаваться больше в защите, больше разговаривать, больше двигаться, больше помогать друг другу.